Шановні клієнти, ми виготовляємо насоси для навозу більше 30 років. Насоси НПФчики 100-кубові. Як ви бачите, це клієнтський насос, який пропрацював більше 15 років на свинокомплексі. Буде відбуватися реставрація цього насосу. Уже, як ви бачите, попіскоструєний стаканчик, уліта попіскоструєна, змішуючий пристрій. Це буде повністю мінятися, тому що вже метал в аміачному середовищі просто згнив. Тут розслоївся, тобто живого тут майже нічого не залишилося. З приводу купівлі, з приводу замовлення насосів, пишіть або телефонуйте нам на вказаний номер телефону. Вирішуйте вашу проблему до початку сезону, тому що тоді дуже багато роботи і реально нічого не встигаємо.